З 8 до 10:45 у новому центрі масової вакцинації щепилися 70 людей, розповіла сімейна лікарка Олена Головчанська. Разом із нею у торговому центрі «Піраміда» працюють 2 медсестри та 4 реєстратори. Всі – з центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Щеплюють 3 вакцинами – «Файзером», «Коронаваком» та «Астразенекою». Їх завезли у кількості 198, 160 та 50 доз відповідно. Так, вже о 8 чекали нас люди, вже 5 чоловік були на поготові, і ми, коли розкладали речі, вони вже тут були і чекали, щоб ми їх швидше прийняли. Я розумію, що людям це пов'язано з роботою, їм потрібно добиратися до місця роботи, і потрібно раніше щепитися, щоб поїхати і встигнути на свої справи. Сьогодні очікуєте на скільки, на яку кількість людей? На невелику, тому що ми лише сьогодні відкрилися, багато людей ще не знають. Запоріжанка Ірина Шульга сьогодні зробила перше щеплення від COVID-19. Каже, вирішила вакцинуватися, адже планує поїхати за кордон. Менше буде проблем при пересеченні границ. Ну і, в принципі, ковідом я боліла. Рівень антител на сьогоднішній день більше 10. В принципі, це хороший показатель, але іменно чисто для поїздки. Наверно, да, удобней. Тут, в принципі, завжди велике скоплення людей. І я думаю, що ті, хто вирішив це зробити, буде дуже удобно. І ринок рядом, і магазини. І місце вибрали не зря. Я думаю, що буде поток людей, тих, хто все-таки рішився і захистити себе. 67-річний Леонід Мізін також сьогодні вакцинувався першою дозою. Каже, до цього центру масової вакцинації йому зручно діставатися. Вирішив здесь зробити, ну, треба так, і для здоров'я, і транспорт. У нас є можливість наразі викликати наших помічників, які нам довезуть, в разі, якщо вакцина закінчиться, ми довеземо її, бо нам тут недалечко. Тому ще приїде бригада, яка нас змінить, не бригада, а лікар, інші змінить мене в другу зміну. Вони також з собою довезуть вакцину, тому що ми будемо телефонувати і питати, скільки їм потрібно, скільки нам потрібно. Щепитися у центрі масової вакцинації Шевченківського району можна як за попереднім записом у системі Хелсі, так і зайнявши чергу, каже директорка центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Стецюк. Бачили, запис є, сидить реєстратор, де лікар, що по запису на Хелсі. Якщо ви записалися на Хелсі, допустимо, на 11:00, ви приходите, сідаєте до цього реєстратора, в 11:00 вас будуть робити щеплення. Також, якщо людина зробила повний курс щеплень, у цьому центрі можна буде протягом 15 хвилин отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Для цього потрібен закордонний паспорт, сказала позаштатна радниця міського голови з питань медицини Ганна Головко. Міжнародне свідоцтво – це свідоцтво, яке видається, коли людина пройшла вже 2 курси вакцинації і на паперовому носії. Отримати міжнародне свідоцтво можна і у сімейного лікаря, і можна на центрі масової вакцинації. На Шевченківському районі дуже потребував відкриття цього центру, бо район дуже великий, а у нас пункти щеплення були тільки в лікарні. Так? Да. І зараз ми відкриваємо пункт масового щеплення для того, щоб розгрузити навантаження на лікарів, які працюють в лікарні. Центр масової вакцинації у Шевченківському районі працюватиме щодня з 8 до 20 години. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.